Фінал чотирьох жіночого Кубка України з волейболу у Кам'янському вдався на славу. Переповнені трибуни, інтригуючі протистояння та безліч подарунків. Єдине, чого бракувало для прихильників запорізької орбіти ЗНУ «Одю США» – це задовільного результату. У півфіналі нашій команді дістався чи не найбільш прийнятний варіант із можливих – тернопільська галичанка. У цьому двобої було багато боротьби, але вона супроводжувалася відвертим хвилюванням і, відповідно, масою помилок. За такої гри краще психологічно впоралася галичанка. Перемога у стартовому сеті 25-22 і виграна друга партія 25-21. Кубковий матч рішається судьба фіналу. Тут фактор психології главенствуючий. Наші гравці сьогодні, к сожалению, не були похожі на себе в повній мірі. Вот эпизодически, да, вот так вот, знаете, как стабильные игры какой-то, вот, да, там, ну, стабильно средняя, может быть, стабильно там очень хорошая, ну, игра бывает разная, но есть какая-то стабильная вот, ну, ситуация. То сегодня, к сожалению, мы играли урывками, ну, это, скорее всего, что фактор полуфинала, чрезмерное желание выйти в финал, ну, тут чисто фактор психологии сработал, я думаю. У третьому сеті запоріжанки видали повну сатисфакцію, розгромивши суперниць 25-21. Четверта партія. Права на помилку в орбіти вже не було. Після такого емоційного піднесення, на жаль, стався спад. У суперниць у кульмінаційні моменти ініціативу на себе брали Тетяна Хилюк та Олександра Міленко. А от орбіті якраз бракувало лідера. Не вистачило запоріжанкам і кваліфікованої ротації. Відповідно, поразка у вирішальному четвертому сеті 19-25. Мы не справились с атакой. Общую картину нам несколько исправила третья партия, где у нас, ну, как бы все получалось, у соперника ничего не получалось. А в целом в решающие моменты мы, конечно, вот, ну, чуть-чуть не додавили в атаке. И в первой партии, когда вели доигровочный мяч, ну, было плюс 3, доигровочный мяч, мы его не забили и пошла, так сказать, обратка. И в четвертой партии уже, когда мы догнали соперника, выровняли положение, там нужные моменты, к сожалению, мы совершили больше ошибок, чем наши соперники. Інший півфінал, де зустрічалися Прометей та Хімік, перевершив будь-який фінал. Бойові 2-2 за партіями, і у п'ятому сеті команди довго з'ясовували, хто ж стане фіналістом. Хімік вистояв під натиском трибун і переміг на тайбрейку 20-18. Таким чином орбіта у матчі за бронзу зіграла з Прометеєм, і господарки в рідних стінах не мали права не здобути медалі. Перемога за партіями 3-1. Я дуже рада, що ми сьогодні виграли. И после вчерашнего поражения нам было немножко тяжело прийти в себя и показать то, что мы умеем. Но, слава богу, нашего мастерства и опыта хватило для того, чтобы сегодня обыграть орбиту. У фіналі галичанка боролася, але Хімік не зупинила. Перемога южненців на класі, 3-1 за партіями і вже сьомий тріумф у Кубку України. Тепер команди повертаються до справ внутрішнього чемпіонату, а там інтриги буде не менше, ніж у кубкових баталіях фіналу чотирьох. Цього тижня запорізька орбіта зіграє на виїзді з Луцькою Волинь університет 21 і 22 лютого. Руслан Левицький, ТВ5.